Говорити українською легко, тим більше, що наша рідна мова співоча та мелодійна. Як зробити цей процес більш ефективним, знає гостя, яка вже є у нашій студії, Валентина Галацька. Дуже раді вас бачити в нашій студії, кандидатка філологічних наук і доцентка. Дуже пані приємно, Валентино. Всім доброго дня. Українська, так, наша рідна, наша чудова, фантастична мова. І зараз, як ніколи, ми починаємо, ну хто говорив російською, починає переходити на українську обов'язково, тому що всі розуміють, що це не просто потреба, це вже те, що колись треба було зробити давно, а вже зараз, так то вже точно і остаточно. Українська повинна бути завжди з нами. І багато хто скаржиться, що важко переходити, і складно вивчити, складно підбирати слова, складно писати. Тобто є якісь труднощі в людей. Як ви думаєте, знаєте, з чим вони пов'язані? Я мала досвід викладання української мови для закордонних студентів, які буквально за півроку їм, і це були студенти, які, для яких рідна була арабська, а вони ще знали англійську, то за півроку на початковому гарному рівні і писання, і читання, повірте, можна вивчити мову. Я думаю, що це якийсь психологічний, радянський, чи коли чистого генетичного страху, повірте, який йде, мабуть, із часів Голодомору, із часів репресії, він же ж набагато поколінь, кажуть, передається. То, що стосується, як важко писати, писати кирилична графіка, читати, звичайно, українська мова багата, більш синонімічно, ряди і ті ж самі чергування дуже важко, і ті ж саме клична форма або кличний відмінок тут безумовно. Але тут дається, мабуть, в знаки, що стосується молоді, хоча вона, в принципі, легко і дуже багато, бачиш, молодих людей, які пристойно, говорять, навіть в транспорті деяти. Зараз вже стало більше, дуже приємно. Бачуєте, так, що так зараз. Але діджиталізація теж тут може вона і допомогти, і навпаки завадити. То, що художні тексти в книгах, як зрозуміло, не читають. Почитати більше тексти не чуя Левицького, чи навіть початку ХХ століття, чи Ліни Костенко, яка зараз дуже, наскільки, чи Дмитра Павличка сьогодні, якраз день народження нашого патріарха, шістдесятництва, то, звичайно, накопичувати як свій лексичний запас треба з хорошого прикладу, з хорошої літератури художньої, з хороших знань і довкілля. І мова – це справді код нації і тип свідомості нашої, мабуть, так. Я думаю, що ті люди, яким потрібно просто вивчити мову, то вони хоча б вчать основні принципи, основні правила, вчаться писати, говорити, так, а вже потім починають щось читати. Якщо це все буде паралельно, то вони, мабуть, швидше вивчать мову, на ваш погляд, бо це ж кожне слово треба перекладати. І багато людей, хто говорив російською, то вони в умі перекладають одне слово за іншим і ставлять так само речення, але це неправильно. Це так робити, так? Порадьте, будь ласка. В кожного, від рівня, від віку, від типу пам'яті залежить. Від того, чи пасивний, чи активний це запас словесний. Тут треба, як знаєте, як лікар, кожну людину індивідуально. Але оці курси, що організовуються у нас в цих же бібліотеках, чи там онлайн-курси, я так специфіку не вдавалася, але гадаю, що і ця форма є дієвою. І ті ж самі письменники, наприклад, молоді проводять ці курси, наприклад, і своїх творів, і це добре. Чи знані маститі автори, чи викладачі там вишів, чи викладачі, які знають і психологію дошкільнятки, і психологію першокласника, і так далі. Таких готових як рецептів нема, в когось починати з лексики, в когось з писання, але є просто певні правила, мабуть, які, знову ж таки, до спільного знаменника, що призвести, дивлячись, яка аудиторія буде вчити. Чи аудиторія, наприклад, збирається в бібліотеці люди, хто така випадкова, так, скажімо, чи там, скажімо, перший курс університету, там, технічного факультету якогось, чи там починаємо ази української в дитсадочку. Коли, вибачте, викладателька між собою і переходить, чи вчитель початкових класів, вона на уроці поговорила, а там далі ні, то це ж який приклад теж для дітей. Тому тут треба починати з себе і треба мати свій громадянський обов'язок. І, перш за все, свою свідомість і свій громадянський обов'язок.
як раніше було написано в законі про мови, використовувати мову в межах професійних обов'язків. Спочатку ще закон, який 89-го року, тоді вже, а зараз, зрозуміло, з 16 липня минулого року, це все дуже розширено, скажімо так, і абсолютно справедливо. І тут ніяких, звичайно, суперечок просто бути не може, безумовно. А скажіть, будь ласка, пані Валентино, як ви вчите українську мову з різними, от ви казали, з різними групами, так? У вас же є студенти іноземці. Ну, зараз нема, тому що з війною, ви зрозуміли. Значить, були, вони всі освоювали, вони всі читали Шевченка. Є у вас якісь правила, за якими ви слідуєте? Вони ці писали, контакт, живий контакт зі студентом, є, звичайно, програма, робота над артикуляцією. З чого починає? Чи, ми ж не будемо букви А, О, чи Г, чи Г, тут же ж люди не на такому рівні сидять. Але приклад викладача, найкращі зразки літератури, культури, чого там театру, зрозуміло, на рівні їхнього розуміння лексики. Ігрова форма, якщо вона є, можна її зі студентом використати. Інтерактивну, звичайно. І тоді студенти на кращих зразках культури, літератури, той же Шевченко, навіть був конкурс на переклад там заповіту. Чи, а ось щойно я побачив, французьку, правда, читав, що наскільки бренд справді Україна, Ален Делонос читав заповіт Шевченка французькою мовою. От у всіх соцмережах зараз розійшлося це відео, мабуть, кілька слів, але зрозуміло, не пристосована артикуляційна база французької мови до української, мабуть, би озвучив. Тому тут просто пробуйте, починайте. Знаєте, як дитина не може, можна теоретично розказувати, як ходити, а треба ступити перший крок, впасти і так далі. І в нашому місці мені трошки, що вивчають успішно китайську, японську мову на спецфакультеті, корейське навіть відділення відкрито. А ми зі своєю, не можемо до кінця розібратися. Акцент. Дуже багато чутно і можна зрозуміти, що у людей десь якийсь залишається акцент. Акцент який? Російський, чи літера переважно. Г, чи літера Г. Так. Я завжди люблю безсмертний твір. Його треба поставити. Світла пам'ять Миколі Кулішеві і Березільцям, які поставили Мину Мазайло. Це які п'єсі, вічна комедія, який скоро буде 100 років, і там якраз всі особливості української мови, наскільки показані, чи слово «бренить», чи українською «одружитися з нею», як головний герой протиставляє російській жениться на ній, тобто таке підлегле становище. І як цю літеру вчить баронова казино вимовляти, це вічний образ, сходить сонце над луками, та ви замість ге кажіть хе, і буде і чіке, і буде у вас виходити. Тому треба прагнути, треба слухати кращі зразки. І от, на жаль, мова та ж сама на телебаченні, мова в соціумі, мова з преси, засобів масової інформації, яка звучить, слово зараз у нас аудіо, візуальний світ, контент, так? А вербальний, як говорили вчені, кінець логоцентризму, друга половина 20-го століття. І це теж буде, є, але це теж, мабуть, гірше для того, щоб вивчити мову. Але використовувати оцей аудіовізуальний контент і теж слухати, говорити і слухати хороші зразки. От у мене вдома лишились навіть платівки вінілові. Видатних, я завжди слухала видатних акторів, і студентам, і видатних дикторів, Микола Погрібний, диктор українського радіо, і залишили зараз записи на вінілових платівках його якраз орфоепічних норм, як він озвучує, чи той же самий словник, українська літературна вимова і наголос. Доводилось зустрічатися, брати, бути на лекціях видатних акторів, журналістів. Багато вже з них немає в живих. Ігор Паримський, наприклад, професор. Або я завжди дивуюся, як раніше на телебаченні, вони зараз живі, викладають, до речі, майбутнім педагогам якраз основи мовлення, культури мовлення. Це народні артисти України, вони працюють в Київському педуніверситеті, Драгоманова Тетяна Цимбал і Тамара Стратієнко. От такі кращі приклад, зразки, треба, ці приклади, кращі актори. Треба записувати, треба слухати. І якусь там хвилинку поезії, наприклад, на тому ж телебаченні робити. І щоб хороші актори читали хорошим сценічним мовленням, використовуючи твори українських письменників. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, які труднощі найчастіше зустрічаються, коли вам доводиться
чи лекції читати студентам? Ну, відмінки, чи... різні відмінки, багато цим у нас їх, багато в нас проблеми, дуже синонім. І чергування. Угу. Це найважче. Порядок слів багатьом, тому що в нас можна поставити, в нас вільний порядок слів у реченні. Спочатку можна питальне слово, тоді присудок, тоді підмет. І від того теж наша мелодика, наша особливість, така гнучкість мовна тут, безумовно. Але все це, звичайно, ну, можна опанувати. Колись це був давній, 2008 рік, коли відбувалося завжди в травні в наше Шевченківське свято, і письменники України плили от на теплоході з Києва до Одеси і зустрічалися, виходили от на берегах великих міст і зустрічалися з студентами, з населенням. І от я пам'ятаю цю зустріч в театрі Шевченка 2008 року. Біля мене сидів молодий гарний японець, років 30. І він найвидатніший перекладач японською мовою Кобзаря Шевченка. От як він говорив українською мовою і запитувала, як ви навчились. Трошечки є акцент, але абсолютно граматичні всі форми. Це тому, якщо... Так, якщо люди в різних зовсім... країнах світу, то так, ми тут у нас зовсім з іншою культурою, база, але можуть вивчити українську мову. А от як ви вважаєте, взагалі, кому легше дається? Чи це треба мати якийсь склад, можливо? Ні, ну є там поняття, як от у ведмедик, є поняття філологічного слуху, є поняття так само грамотності, що можна не вчити правила писати грамотно, і від того не відомо, хто це, професор людина чи людина там слюсар. Комусь дається мова, комусь не дається. Є, ну, людям, що ну, теж сказати, щоб так абсолютно було багато випадків, ні. Але хто які зусилля докладає і хто може вчити от учні зараз, особливо там середні. Я вивчу правила і буду писати грамотно, якщо це... Я вивчу правила, йде така нестиковка, я не зможу це правило застосувати, припустимо, на письмі. Є таке. Угу. Або я не вчу правила, я інтуїтивно, я пишу грамотно. І це треба, ну, щось таке зробити, щоб, ну, грамотно не писати. Зрозуміли ви, що ну, такого просто бути не може. Тому треба вивчити свої, як то кажуть, ну, психологи, такі от педагогічні акценти, своє оточення, свій досвід, пригадати, що там мама чи бабуся говорила мовою, пригадати ті, наприклад, фольклорні наші унікальні зразки, варіанти, які теж наші, от достеменно там українська мова, хай там якісь суржикові слова будуть, але це іде органічно, як говорять в театрі. Пригощайте з чаєм, будь ласка. Дякую, пані Валентино. Приємно. Завжди хочеться слухати вас, і ви маєте величезний багаж, ви маєте стільки знань, і можете передати їх і студентам, і взагалі усім бажаючим, які хотіли би навчитися. Так? А чого не вистачає, от на ваш погляд, зараз, сучасному українському суспільству, аби всі бажали цього, аби всі хотіли вміти грамотно говорити. Можливо, це... Ну, абсолютно всі грамотно говорити. Не будуть говорити тут безумовно. Так, знову ж таки, вторинності, ну, знову якісь відголоски, мабуть, цієї системи, але вже виросло більше 30 років молоде покоління. Хай вони беруть, як кажуть, вішки в свої руки і відроджують і мову, і культуру, і щоб це справді стало престижно, щоб це стало брендом, щоб звучала та ж українська пісня, нова українська музика, новий український театр, переклади українською мовою творів світової класики. І от, наприклад, зараз навіть таке трошечки той же Юрій Андрухович, видатний митець, переклав Гамлета Шекспіра мовою там але мовою українською 20-21 століття, здається, і в Івано-Франківському, наприклад, театрі іде його вистава, це така брендова. І от навіть суперечка така була між акторами. На студент писав навіть роботу наукову з приводу того, що має, і сам Андрухович відповів, що, незважаючи, що така трошки абсентна лексика там є, але мова живе, і як він цей пульс вловив уже життя мови в 21 столітті. Отак от. Тому, якщо це працює на авторитет мови, культури України, звичайно, це треба всі ці важелі використовувати. Пані Валентино, українці зараз вже хочуть і показувати свою українську ідентичність. Так. Ми вже вдягаємо вишиванки. Ми вже починаємо не просто так, тому що це модно, а тому що це вже від душі йде. Ми пишаємося Україною і всім українським. І, звичайно, багато хто перейшов
на українську мову, навіть хто говорив раніше російською. Ми зараз помічаємо в нашому російськомовному Дніпрі, ми бачимо, скільки зараз зараз звучить, лунає українська мова. І в транспорті, і на вулиці, і можемо побачити її багато. І бачите, як зараз? Це не примусово сталося, це сталося тому, що люди захотіли це зробити. От, пані Валентино, як ви вважаєте, ну примус тут не працює. Угу. З вивченням мови може бути примус? Чи ні в якому разі? Ну, ви знаєте, треба виконувати, мабуть, закони в суспільстві. І якщо повинен службовець, повинен учитель, повинен ці володіти мовою, то це повинно бути як органічно. Ну, тому, ось так. Пані Валентино, ну від вас побажання для усіх нас, для українців, для, будь ласка. Знаєте, хтось з великих сказав, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. От хай люди знають багато мов, осягають багато культур і володіють рідною. Звичайно, це найголовніше і найперше, що повинна знати і вміти кожна українська душа. Тому що наша мова, вона дуже чиста, вона гарна, вона співоча, мелодійна. І ми знаємо, скільки митців говорили українською мовою. Не тільки митців, видатних українців, скільки їх багато говорили саме нашою українською мовою. І, звичайно ж, хочеться, щоб ця українська мова залишалася завжди з нами. Дякуємо, що були з телеканалом «Відкритий». Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І вже завтра зустрінемось. До побачення.